рік був хороший, було дуже багато змагань, було дуже багато стартів, була плідна підготовка в цьому році. Три рази ми готувалися в Мигово, у нас проводились збори до змагань і були хороші результати. Хочу сказати, що є в нас чемпіони Європи, призери Європи з універсального та рукопашного бою. Сергій Раков на чемпіонаті Європи з універсального бою зайняв дві золоті медалі. Потім Анатолій Жураківський на чемпіонаті Європи з рукопашного бою виграв чемпіонат Європи. Михайло Головач, бронзовий призер чемпіонату Європи з рукопашного бою. Також Москалюк Тарас, срібний призер чемпіонату Європи з універсального бою, а бронзовий призер чемпіонату Європи з рукопашного бою. І Кислиця Олександр, чемпіон Європи з універсального бою. І наш титулований спортсмен Мандрик Тарас, це капітан команди. В цьому році 5 років поспіль зайняла перше командне місце на Кубку України з рукопашного бою. Кубок України – це дійсно командні змагання, де визначається не тільки дух і вольові якості спортсмена, як і в індивідуальному плані, а так само і виражається і в командному плані, де ми один одного підтримуємо і показуємо результат. Окремо всім дякую. Хочу зазначити, що цього року в нас дуже був, можна сказати, плідний рік. Було багато стартів, на яких наша команда, показала досить високі результати. Також 10 наших спортсменів з нашої федерації являються держслужбовцями. Вони служать в Державній прикордонній службі України. Добре, саме головне, щоб серйозних травм прийшло в цей рік. Що нема ніяких, можна сказати, серед наших спортсменів серйозних травм, щоб на слідуючий рік будемо продовжувати виступати, відстоювати честь Буковини і так само нашої України на міжнародній арені. Дякую.